Вітаю, тиждень завершено, Вінниця з бюджетом. Про всі події дня, що минає, далі у підсумку. Вінниця попрощалась із загиблим у полоні атовцем. В мерії розповіли про амбітні плани на наступний рік. Вінницькі школярі сядуть за парти після зимових канікул. Вінниця у жалобі. Близько 200 містян сьогодні попрощалися із 39-річним Дмитром Неумивакіним. Чоловік служив у 53-й окремій механізованій бригаді. До Вінниці переїхав з Росії у 10 класі. З початку бойових дій на Сході пішов на фронт добровольцем. Після демобілізації у 2015-му служив за контрактом. Цьогоріч у вересні разом з побратимами виконував бойове завдання поблизу Зайцевого на Донеччині. Там попали під обстріл бойовиків. Дмитро потрапив до полону. Там і загинув. Тіло вдалося доправити до Дніпровського моргу, проте впродовж 2 місяців не могли розпізнати. Ідентифікували за результатами ДНК. Поховали бійця на Алеї Слави міського кладовища. У нього залишилася дружина та син. Ми разом були в Іловайському котлі і товаришували. Він як людина був добрий, щирий, вічливий. Задню не включав. Саме-саме добре, що я можу про цю людину сказати. Вічна йому пам'ять. Завжди любив життя, завжди любив колектив, завжди був в перших рядах, і ми з ним дуже пишалися. Був патріот за родину, він за правду боровся, стояв з перших днів, захищав нас, щоб ми жили спокійно, а він поклав голову. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять військовослужбовця Дмитра Неумивакіна і спецпризначенці батальйону «Вінниця». Сьогодні вони повернулися додому із тривалого відрядження Сходу. З собою привезли 2 маленьких 4-лапих друзів. Їх хлопці підібрали поблизу місця дислокації. Бійців зустрічали рідні, друзі та колеги. Захисників привітав з поверненням начальник поліції Вінниччини Руслан Мороз. Новорічні свята хлопці проведуть в сімейному колі та після короткого відпочинку знову повернуться до виконання своїх службових обов'язків. У Вінниці затвердили бюджет на 2017-й. Він сягне 3 мільярди 800 мільйонів гривень. 80% піде на фінансування освіти, охорони здоров'я та соціальний захист вінничан. Так вирішили депутати. А на початку засідання міський голова Сергій Моргунов прозвітував про справи, що стали реальністю у році, який минає. Підсумки і перспективи чула Олена Гук. Вінницькі депутати збираються на останню в цьому році сесію міської ради. Вона обіцяє бути масштабною, адже обранці мають ухвалити понад 60 питань. Серед них 2 основних – бюджет на 2017 та програма соціально-економічного розвитку. Тож роботи не на 1 годину. Один з найцікавіших моментів – 15 хвилин до початку сесії. Представники різних фракцій, незалежно від політичних поглядів, тиснуть один одному руки, щось розповідають і налаштовуються на роботу. Доброго дня. Чи готові сьогодні плідно попрацювати? Так. Так, готові. Скільки потрібно, скільки будемо працювати. Сесія обранців громади починається з хвилини мовчання. Сьогодні у Вінниці день жалоби за героєм АТО Дмитром Неумивакіним. А далі міський голова Сергій Моргунов підсумовує рік, що минає. Каже, він був непростим, але насиченим і завдяки фінансовій децентралізації – результативним. Серед іншого, у 2016-му відкрили центр допомоги учасникам АТО та їхнім сім'ям і за рахунок міського бюджету застрахували усіх бійців. Одним з найважливіших проєктів мер назвав реєстрацію в Державному реєстрі Вінницького індустріального парку. В першу чергу це нам дає інвестиційну привабливість для територіальної громади міста Вінниці і можливість створення нових робочих місць. Щодо планів на рік майбутній, то вони амбітні. У місті будуватимуть ще 1 твердопаливну котельню в районі вулиці Зулінського та візьмуться за реконструкцію мосту на Київській. Збудований в 1962 році, він жодного разу не ремонтувався. Ми вже провели відповідні тендерні процедури щодо визначення генерального підрядника. Вже на сьогоднішній день генеральний підрядник проводить підготовчі необхідні роботи, тому що це досить об'ємний такий пласт роботи. І в 2017 році ми цей проект повністю завершимо. Ремонтники та будівельники з весни працюватимуть по всьому місту. Комплексно ремонтуватимуть та розширюватимуть дороги, в тому числі і 2 об'їзні. А в разі підтримки Державного фонду регіонального розвитку оксамитову трамвайну лінію прокладуть вздовж ділянок Соборни, де її не було, до Центрального мосту. Там в подальшому планують реконструкцію дорожньої розв'язки ще 1 площі.
На перспективу ми вже сьогодні поставили завдання починати виготовлення проєктно-кошторисної документації по повній реконструкції площі героїв з Чорнобиля по принципу площі Гагаріна з відповідними розв'язками. Загалом транспортникам в новому році роботи не бракуватиме. Мають відремонтувати муніципальні автобуси, виготовити 3 низькополі трамваї, а ще прокласти 20 кілометрів велодоріжок. Медицину та культуру при розподілі бюджету увагою теж не оминули. Також в 17-му році ми відкриємо амбулаторію сімейної медицини по вулиці Стрілецькій 1. Приміщення нам вже передано інвесторам, так? Далі будемо проводити протиаварійні роботи кіноконцертного залу «Райдуга». За підрахунками фінансистів, в наступному році міський бюджет досягне 3 мільярдів і понад 800 мільйонів гривень. Поповнять його і державні субвенції на виплату соціальних допомог, субсидій, освіту та медицину. 3 мільйона гривень – медичної субвенції, 1 мільйон 700 гривень – субвенції з державного бюджету на будівництво, придбання житла для сімей загиблих військовослужбовців, які брали участь в антитерористичній операції. Окрім того, що змінюватиметься в місті на очах мешканців, в мерії триватиме і поки невидима робота – підготовка проєкту нової стратегії розвитку Вінниці до 2030 року. Олена Гук, Володимир Гірявенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». У 2017-му система управління на місцевому рівні стане якіснішою. На цьому наголосив прем'єр Володимир Гройсман. Виступаючи сьогодні у Верховній Раді, він привітав з перемогою лідерів виборів, що пройшли в об'єднаних територіальних громадах, та запевнив, що держава підтримуватиме процес децентралізації. Глава уряду переконаний, місцеві бюджети і далі зростатимуть. Всі об'єднані територіальні громади отримують прямі відносини з центральним бюджетом, власну фінансову і матеріальну базу. Це все дасть можливість кожній такій об'єднаній громаді бути лідером і успішно вирішувати ті завдання, які покладають на них їхні виборці. У Вінниці вшанували пам'ять загиблих під Світлодарськом. Не відпрацюєш 15 років – не отримаєш пенсії. Гральний бізнес не пройде, правоохоронці на варті. Карантин у школах продовжили до кінця року. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні міської комісії з питань техногенної, екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Оцінюючи епідемічну ситуацію в місті, експерти зазначили, що кількість захворівших дітей на грип та ГРВІ зменшилась. Пов'язують це з призупиненням навчання у школах, тому і вирішили продовжити вимушені канікули до четверга, 29 грудня. За парти діти сядуть вже після зимових канікул. Між тим, ситуація із захворюваністю на сезонну недугу залишається досить складною. Складною, кажуть медики. Побільшало хворих серед дорослого населення. На цьому тижні по медичну допомогу з приводу респіраторних захворювань звернулось понад 5,5 тисяч вінничан. У Вінниці вшанували пам'ять загиблих під Світлодарськом. На площі Небесної Сотні вінничани розклали 14 портретів полеглих бійців. За словами організаторів вечора пам'яті, серед тих, хто склав голову у бою, 9 героїв, яких не дочекались на рідній Вінниччині. Біля кожної світлини запалили лампадки та поклали квіти. Площа театральна, надвечір наповнюється людьми. В руках близько сотні вінничан – лампадки. На сходинках неподалік сцени – портрети воїнів, які загинули під Світлодарськом. Городяни разом зі священиками моляться за спокій душі вбитих героїв та тих, які пропали безвісти. Істина, ти воскресіння, життя упокоєння спочилих рабів твоїх, щойно представлених воїнів. Багато вінничан прийшли з сім'ями, кажуть, не могли залишитись осторонь біди. Вшановують пам'ять не лише бійців, які полягли у боях на Світлодарській дузі, а й всіх, хто поклав життя за територіальну цілісність України. Це обов'язок кожного нашого громадянина, хоча б маленьку честь віддати нашим воїнам, половинку свого часу можна приділити і помінути наших перших героїв. Організували вечір пам'яті волонтери, які ще з початку війни допомагають бійцям і їхнім сім'ям. Тут 14 портретів. Щоб ви розуміли, їх до вчорашнього дня було 13. В нас є хлопчик з Хмельника, який загинув, якого будуть ховати завтра, йому 22 роки. Він став 14-м портретом на цій стелі. Тут 5 людей, які загинули на Світлодарській дузі. Закінчують вечір пам'яті виконанням пісні «Пливе кача по теснині». Ірина Корш, новини, телеканал «Віта».
Тарифи на воду незабаром можуть впасти щонайменше на 10%. А все через зниження гуртово-ринкової ціни на електроенергію в 2017-му. Прогноз щодо здешевлення води в кранах озвучив міністр енергетики України Ігор Насалик. За його словами, електрика в структурі водозабезпечення і водовідведення займає від 30 до 70%. Тож зі зниженням вартості електроенергії має впасти і ціна на воду. Втім, зазначив міністр, прийняття цього рішення в компетенції міської влади. Підвищення мінімальної зарплати до 3200 гривень з 1 січня 2017-го не вплине на цьогорічні субсидії. На цьому вкотре наголошують у Міністерстві соціальної політики. Пільги, призначені громадянам на оплату житлово-комунальних послуг, не переглядатимуть до кінця поточного опалювального сезону, який триватиме до 30 квітня. Нагадаємо, наразі компенсацію при розрахунках за комірне отримують понад 6,5 мільйонів сімей. У Вінниці викрили 14 підпільних ігрових закладів. Під час санкціонованих обшуків поліцейські спільно з працівниками прокуратури виявили гральне обладнання та незаконно зароблену готівку. Вилучили, зокрема, 200 комп'ютерів, флеш-накопичувачі, вайфай-роутери та відеокамери спостереження. Крім того, знайшли документи з чорною бухгалтерією. Майже 25 тисяч гривень незаконно отриманого прибутку. Вилучене обладнання направили на експертизу. В подальшому ми також будемо проводити дані заходи, тому що неприпустимо, щоб в місті Вінниці, в області і в цілому в державі процвітав і діяв незаконний гральний бізнес. Кілька десят років роботи у виправних закладах, а на пенсію так і не заробили. В установі виконання покарань номер 1 відбулась зустріч представників пенсійного фонду та ув'язнених, яким через брак стажу або ж відсутність сплати страхових внесків на пенсію розраховувати не варто. Про що говорили та про що домовились – в наступному матеріалі. Пенсія мені положена, чи не? Я працював більше 30 років в аграрі. Степан Каньоса довічно засуджений. За ґратами провів майже 45 років. Запевняє, увесь цей час пропрацював, тож вважає, що заробив на пенсію. Відповіді шукає у представників пенсійного фонду. Вони завітали до в'язниці з метою роз'яснити пенсійне законодавство. Ті роки, що я працював в лагері, вони ж так не входять. Так я зрозумів вас, правильно? Так. Не входять. Тобто я працював на папу кадру. Цей стаж не враховується. Не входить. Ні. Так. Знаєте, що пропало? Річ у тому, що ваша трудова праця, верніше те, що ви працюєте, коли відбуваєте покарання, один є з різновидів вашої реабілітації. Згідно закону, аби отримати пенсію, людина повинна пропрацювати 15 років та сплачувати страхові внески. А у більшості цих засуджених або стажу не вистачає, або внески не сплачувались. Тож на пенсію, навіть якщо вік дозволяє, вони розраховувати не можуть. Колись ви поняття як соціальні пенсії. Тоді давали пенсії без стажу. Цього вже 2004 року немає. Є соціальні допомоги для осіб, які не набули права на пенсію. Вони призначають в соціальному захисті після досягнення 63 років. Нині в установі виконання покарань номер 1 та 86 виправній колонії 13 осіб вже отримують пенсії. Ще 17 їх оформлюють. Гроші на руки в'язні не отримують. Їх перераховують на особистий рахунок. Якщо він хоче витратити ці кошти, він пише заяву на придбання продуктів харчування в нас в крамниці. І ці кошти перераховуються на ту організацію чи на той магазин, який для придбання цих продуктів харчування. І він їх отримує вже потім, коли вони привозять сюди їх. Ті ж ув'язнені, яким не призначена пенсія, можуть розраховувати на соціальні виплати. Роз'яснення щодо умов їх отримання засудженим найближчим часом нададуть працівники департаменту соціальної політики. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». У мерії нагородили найкращих спортсменів 2016 року. Вже традиційно наприкінці року міський голова вітає вінничан, які прославляють рідне місто своїми перемогами у спортивних змаганнях. 2016 рік став для вінницьких спортсменів урожайним. Маємо 74 переможці і призери міжнародних турнірів та понад 70 всеукраїнських. Спортивною подією номер один в 2016-му стала участь наших земляків в Олімпійських та Параолімпійських іграх, що проходили в Ріо-де-Жанейро. В цьому році ми маємо більше майстрів спорту вдвічі, якщо в минулому році, в 15-му, було 5, то в цьому році вже 10. Це наполеглива праця. І ви молодці в цьому відношенні.
Переможців нагородили почесними грамотами та преміями від 500 гривень до 2 тисяч. Серед нагороджених і ветерани спорту з пауерліфтингу Віталій Вдовкін та Юрій Приймак. Цього року чоловіки вкотре стали чемпіонами світу та Європи. І це при тому, що розміняли сьомий десяток. Наша власть, я маю до міська рада, ми дуже довольні нею. Всі соревновання нам оплачують. Проезд. Нас всегда награждают, нас всегда поощряют. Мы выходим на помост, и вот в зале сидит полно людей, и когда мы поднимаем вес, люди встают и начинают хлопать. Когда объявляют, плюс еще объявляют наш возраст, люди встают все и начинают нам аплодировать. Сергій Моргунов побажав спортсменам не зупинятися на досягнутому, розвиватися, перемагати і прославляти рідне місто і Україну. Усім спортсменам та їхнім тренерам призначили стипендію міської ради. На цьому випуск завершено. Наступного тижня у цій же порі зустрічайте мою колегу Юлію Великотрав. Ну а ще раз переглянути наші новини ви можете на сайті, адреса якого на екрані. Далі – прогноз погоди. 24 грудня у Вінниці мінлива хмарність, без істотних опадів, туман, на дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Вночі температура повітря коливатиметься від мінус 6 до мінус 1. В день штатний стовпчик покаже мінус 3 плюс 2.